Добрий день, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події середи 19 червня. В студії Андрій Усов. Слідчі Мелітопольського теруправління ДБР розслідують обставини дорожньо-транспортної пригоди, що відбулася 18 червня на трасі Скадовська-Ховка Херсонської області, повідомляється на сторінці відомства у Фейсбуці. Дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік селища Миколаївки за участі автомобілів ВАЗ-21099 та БМВ. За кермом останнього перебував старший оперуповноважений Головного управління Нацполіції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. У результаті зіткнення пасажири автомобіля ВАЗ-21099, чоловік та жінка, загинули на місці. 9-річна дівчинка отримала чисельні травми і згодом померла в лікарні. Правоохоронець, який перебував за кермом автомобіля марки БМВ, затриманий у порядку статті 208 КПК України. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб. Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня отримала нове обладнання, вартість якого майже 140 тисяч гривень. Устаткування для допомоги передчасно народженим малюкам передали представники однієї з мереж магазинів побутової хімії. В обласній дитячій лікарні побувала наша кореспондентка Аліна Олефір. Вона готує матеріал до ефіру. Дивіться його у наступних випусках новин. А зараз коротко. Благодійний проєкт «Orange Day» започаткували 2015-го, розповідає його керівниця Олена Коваленко. Для Херсонської лікарні обладнання придбали вперше. Попередньо ми аналізуємо і проводимо запит, саме в якій лікарні є запит на обладнання для передчасно народжених немовлят. І вже потім ми при взаємодії з благодійним фондом проводимо закупівлю обладнання. Потреба є у великій кількості медичного обладнання. Ми потребуємо інкубаторів, як я вже говорила, вони часто виходять із дії, і діти такі можуть перебувати і живуть до певного часу, поки вони витримують температурний режим. Це інкубатори. Потрібні інфузомати, це пристрої, ви їх бачите, для ведення рідини. Вони також знаходяться, а так як діточки у нас отримують цілодобову інфузійну терапію, вони також потребує 1-2 інфузомати на кожну дитину. І в зв'язку з великим навантаженням вони дуже швидко виходять із ладу. І наступне обладнання – це транспортальний білірубінметр. Це те медичне обладнання, яким дуже швидко можна і без набрання загального аналізу крові, який для таких діточок дуже і дуже важливий, можна визначити рівень білірубіна в крові. У Херсоні встановили охолоджувальні рамки. Де саме і як вони працюють, знає Анна Тонк. Вулиця Суворова – це одна з двох локацій в місті, де встановили охолоджувальні рамки. Директор Херсонського водоканалу розповів, що працюватимуть вони до кінця літа. Михайло Чемерис додав, що поки не планують встановлення нових охолоджувальних рамок. Це виключно подарунок містянам від Херсонського водоканалу. Ці рамки були побудовані ще минулого року. Матеріали на будівництво тоді коштували 500 гривень на одну рамку. Одна рамка вона витрачає 2 літра в хвилину. Тобто, якщо порахувати, це незначні кошти, які може дозволити собі водоканал для того, щоб херсонцям було комфортно. Для того, щоб розвивати і ставити рамки в інших місцях, для цього потрібні кошти, тому що витрати води, хоч вони і незначні, але це витрати води, і ми не можемо великі витрати брати на збитки підприємства. Нам подобається ця рамка, те, що вона прохолодна, і після сонця так холодно з неї йти. Таку погоду, я думаю, саме то. У таку погоду, коли гуляєш з дитиною, то це просто ідеально. Нам дуже подобається. Моя дитина просто у захваті. Жарко, не дуже добре самопочуття. Зайшов, пройшовся. Полегшило, пішов далі, гарним настроєм, з бажанням щось робити далі, а не просто десь впасти і валятися.
тіньочку. На мою думку, це дуже класно та прикольно, тому що ну, воно дуже допомагає в літню жару, спеку таку, охожу, да, допомагає людям почуватися себе дуже комфортно і гарно, і не так жарко буде літом. Другу охолоджувальну рамку встановили біля кінотеатру «Україна». У минулому році я побачив інтерв'ю, як брали у херсонців, говорили, що це, що вона згадує на Шибеницю. Ну, на мою думку, що це не похоже на думку. І більше всього мені подобається те, що придумали гарно, що люди придумали, що вона освіжає людей. А більше було в місті, звісно. Скільки вони скоро їх їздять, везде на ринок люди заходять, падають. Так би освіжилися, вже легше було б. Рамка працюватиме щодня з 11 години дня до 6 вечора. Анатолій Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та канали YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 17:00. Їх проведе моя колега Анна Коробова. А я з вами прощаюся. До побачення.